другої половини 3-го століття нашої ери в історії Боспора, як і в історії інших античних країн Північного Причорномор'я, починається новий етап. Його можна охарактеризувати як затяжна соціально-економічна криза. Масово відпускалися на волю раби, застосовувалася наймана праця людей, зайнятих обробкою землі, пілатів. Поширювався перехід до ведення натурального господарства, зменшувалися об'єми торгівлі, втрачали свою вагу гроші. Важкий стан погіршувався і постійними воєнними конфліктами. В это время, с конца 70-х годов 3-го столетия нашей эры, военный союз германских племен остготов, герулов, баранов использовали боспорские гавани, боспорские суда и с их помощью грабили различные греческие города на Североморском побережье. Якщо казати про політичну кризу на Боспорі, варто відзначити появу так званого інституту співправителів. Многие историки связывают это с тем, что в это время стало уже тяжело управлять достаточно большим государством. А Боспорское государство располагалось и на европейской части, то есть на восточном берегу Крыма, и на азиатской, это Таманский полуостров и прилегающие территории. Починаючи з 285 року нашої ери, Боспорський престол перестав належати представникам основної царської династії Тіберіїв-Юліїв. Надалі його займали вихідці з варварського середовища. Судя по іменам, а також по лічним клеймам, тамгам царей Фафорса, його сина Радамсата и внука Рескупарида V, ученые сделали вывод, что эти цари, правление которых пришлось на завершающий период истории Боспорского государства, были выходцами из местных сарматских племен, скорее всего, аланов. Про їх правління сьогодні відомо головним чином завдяки нумізматичним пам'ятникам, стародавнім монетам, оскільки письмових джерел, що відносяться до періоду царювання Фафорса, Радамсада або Рескупарида V, не збереглося. К 285 году, когда царем в Пантикопее стал Фафорс, экономика государства пришла уже в такое состояние, что потребности в разнообразной монете, не говоря уже о золотой и серебряной, которые остались в далеком прошлом, но даже медной монете различных номиналов, которую чеканили предшественники Фафорса, уже отпала. Проте власні мідні статери Фафорс почав чеканити майже з моменту свого сходження на Боспорський престол. Лицьовий бік цих одноманітних монет прикрашає бюст самого царя. Тут же приводяться його ім'я і титул – Базилевс Фафорс. А от на реверсі ми бачимо вельми схематичне зображення римського імператора. Поряд – особиста тамга Фафорса. На думку вчених нумізматів, перша буква його імені – Фета. А під імператором передані грецькими літерами роки Боспорської ери, у які ці статери були відчеканені. У звичному для нас численні – це 286, 290 та 295 роки. Низький художній рівень грошових одиниць Фафорса свідчить про явну деградацію. Деградации как монетного дела в самом государстве, так и главная причина, которая вызвала такое явление, это практически упадок экономики, которому уже и не нужна была, собственно говоря, собственная денежная система.
Познайомитися ближче з монетами, про які ми розповіли сьогодні, а також з багатьма іншими, не менш унікальними нумізматичними раритетами, можна, завітавши до Одеського музею нумізматики. На вас щодня чекають за адресою вулиця Грецька, 33, телефон 725-02-77. Половини третього століття нашої ери в історії Боспора, як і в історії інших античних країн Північного Причорномор'я, починається новий етап. Його можна охарактеризувати як затяжна соціально-економічна і воєнно-політична криза. З 285 року Боспорський престол перестав належати представникам основної царської династії Тіберіїв-Юліїв. Надалі його займали вихідці з сармата-аланського середовища, про правління яких сьогодні відомо головним чином завдяки нумізматичним пам'ятникам, стародавнім монетам. Першим таким правителем, як нам вже відомо, був Фофорс. В 308 году, когда умер Фофорс, на Боспорском престоле его сменил сын Радамсат, который по происхождению был выходцем из сарматского племени, вероятнее всего аланов, которые жили на территории современного Таманского полуострова. И вот эта династия аланская, которую основал Фофорс, затем представителем ее стал Радамсат, и последним правителем Боспора Рескупарит V, на котором, собственно, и завершилась как и история монетного дела боспорского государства, так и история самой страны. Несприятливі віяння в економіці привели до того, що монетні випуски Радамсада, втім, як і його попередника, не відрізнялися особливою різноманітністю та високим ступенем художнього виконання. Правда, поряд із таким же схематичним зображенням римського імператора на звороті статерів Радамсада присутній вже не родовий знак тамга, як у Фафорса, а один з воєнних атрибутів – палиця. І це не дивно. Адже Радамсаду, що перебував у владі доволі довго, з 309 по 327 роки, постійно доводилося відбивати нашестя варварських племен та приділяти увагу їхнім наслідкам. Особою активністю при Радамсаді відрізнялись ті ж германські племена остготів, баранів, герулів, які нанесли великий ущерб экономике городов Северного Причерноморья. Многие поселения сельскохозяйственного характера, а также мелкие города вообще перестали существовать. Как и на монетах Фафорса, монеты Радамсата выпускались одним и тем же номиналом – статера. Статеры эти были, материалом для них служила медь, в отличие от золотых, серебряных, которые выпускались предшественниками. Аверси всіх монет прикрашає портретне зображення самого Радамсада. Але традиційне написання імені і титулу царя у його випадку часто варіюється. Замість Базилевс Радамсад можна побачити усілякі скорочення та різні помилки.
На зворотньому боці монет, окрім палиці і бюста римського імператора, обов'язково присутні переданий у вигляді поєднань букв грецького алфавіту рік випуску кожного статера – 314, 316 і 318. Ну а познайомитися ближче – цими, а також багатьма іншими, не менш унікальними нумізматичними раритетами, можна завітавши до Одеського музею нумізматики. На вас щодня чекають за адресою вулиця Грецька, 33, телефон 725-02-77. Останнім правителем Боспорського царства, ім'я якого зберігла історія, став Рескупарид V, що зайняв престол у Панцікапеї наприкінці 20-х років 4-го століття нашої ери. Внук Фафорса і син Радамсада, він належав до правлячої варварської Сармата-Аланської династії. Письмових джерел, що відносяться до періоду його царювання, не залишилося. Ім'я Рескупарида V відомо нам сьогодні лише завдяки нумізматичним пам'ятникам, стародавнім монетам. Після бурхливих подій 3-го століття, що призвели до соціально-економічної та воєнно-політичної кризи, багато міст і поселень Боспора, як на європейській, так і на азіатській частині, були знищені або вимушені припинити своє існування. Занепад економіки привів до натуралізації господарства і розриву зв'язків із зовнішнім ринком. Проте Боспор продовжував залишатися суверенною державою зі своїми, правда, неймовірно мізерними грошовими емісіями. Монета просто перестала бути востребованою. Вона вже не нужна була для обслуговування хазяйства государства. Хоча в політичному смислі Боспорське государство ще существувало, оскільки по історичним сведениям нам відомо, що в 362 году візантійський імператор Юліан приймав послів від Боспорського государства. Оно продолжало существовать вплоть до 70-х годов этого же 4-го столетия, когда новая волна завоевателей, разрушительная волна, следовавшая с востока, со стороны степей Приазовья, это многочисленные орды гунов, которые переправились через Керченский пролив с Таманского полуострова и практически разрушили все абсолютно города Боспорского государства. Монетное дело, существовавшее на Боспоре без перерывов на протяжении 9 веков, 900 лет чеканилась монета на Боспоре, она перестала, прекратила свое существование, собственно, как и тысячелетняя история самого Боспорского государства. Але повернемося до Рескупарида V, який, незважаючи ні на що, випускав власні монети. Це були мідні статери. За своїми ознаками вони мало чим відрізнялися від статерів Фофорса та Радамсада. На лицьовому боці поміщалося зображення самого царя. Зворотній бік монет прикрашав портрет римського імператора. Правда, обидва портрети виконані неймовірно грубо і не здатні передати індивідуальних рис правителів. Якщо Фафорс на своїх статерах як особистий знак поміщав родову тамгу, а Радамсад використовував палицю, на монетах Рескупарида V можна побачити декілька різних додаткових символів.
Це могли бути зірочка, вінок або, як в даному випадку, зображення орла. Відрізнялися монети, звичайно, і датою чеканки. При раскупориде пятом заканчивается история боспорского государства, как, собственно говоря, с нашествием гуннов и вся античная цивилизация, существовавшая на протяжении тысячелетия в Северном Причерноморье от западного побережья, это Ольвия, Тира, Никони, вплоть до восточного и юго-восточного Дюскуриада и города Боспора, прекратили свое существование. Но сама эта античная цивилизация, ее культура, сыграла очень серьезную, значительную роль для последующей истории этих земель, в настоящее время составляющего южные территории украинского государства. На пепелищах многих городов, уничтоженных гуннами, спустя несколько десятилетий возродилась жизнь. Так Пантикопей стал называться средневековым именем Корчев. Сейчас это город Керчь. И на месте города Феодосии и целого ряда других были восстановлены культурные памятники, которые стали правопреемниками этой античной цивилизации. Поэтому можно уверенно утверждать, что та роль и значение античной культуры и античной цивилизации в целом, которые существовали в свое время, в античное время на территории Северного Причерноморья, сыграли очень большую роль для нашего государства. И на сегодняшний день эти памятники являются культурно-историческим наследием украинского народа. Ну а всіх, хто цікавиться стародавньою історією, колекціонуванням і особливо нумізматикою, запрошую познайомитися зі своїми унікальними фондами Одеський музей нумізматики. На вас щодня чекають за адресою вулиця Грецька, 33, телефон 725 02 77.